цієї так знищеної і переорганізованої святині, яка служила як склад, а врешті клуб, де відбувалися. 21 жовтня у Хирові на Львівщині архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, здійснив обряд реконсекрації відновленого парафіяльного храму святого Лаврентія та освячення пам'ятника святому Йоанну Павлу ІІ з нагоди 45-ї річниці його вибору на апостольський престол. В історії існування Хирівського храму така визначна подія відбувалася уже двічі. Вперше храм освятили у 1710 році, відразу після завершення будівництва. Вдруге – 120 років тому після розбудови костелу. На жаль, за комуністичних часів храм святого Лаврентія у Хирові сплюндрували та зневажили. І лише після відновлення незалежності України його, хоча й не без зусиль, вдалося повернути у власність місцевої римокатолицької громади та почати відбудову храму. Завдяки наполегливості парафіян, жертовній праці багатьох священників та щедрості людей доброї волі з цілого світу, святиню вдалося відновити і освятити уже втретє в її історії. Обряд освячення храму складається з кількох символічних актів – окроплення стін, вівтаря, вірян, освяченою водою, вмурування вівтар мощів когось із святих католицької церкви і намащення вівтаря та стін храму святим Єлеєм, а також окадження храму та запалення світла, починаючи від свічок на вівтарі, а також окадження храму та запалення світла. Зокрема, у вівтар храму святого Лаврентія у Хириві вмонтували реліквії блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідіецезії, в день спомину якого, до речі, відбувалося освячення храму. У цій важливій для місцевої громади римокатоликів події взяли участь не лише віряни та священники з навколишніх парафій, але також гості із Польщі, серед яких були і меценати та благодійники цього храму, а також фундатори пам'ятника святому папі Римському Івану Павлу ІІ. Прибули розділити радість освячення храму і його попередні настоятелі, які кожний у своєму часі розпочинали та продовжили цей нелегкий шлях відбудови та відновлення Божого дому. Тому сьогоднішня урочистість має подвійний характер: винагородження за зневаження Божого дому і подяки за його відновлення і того, що ми є свідками і співучасниками великих Божих діл, які тут і тепер відбуваються на наших очах. Була куплена плитка, але неможливо було її протранспортувати через кордон. Звернувся, пам'ятаю, до вас як людина і священник, і ви вийшли з поміччю навпроти, і 16 раз мусили перетнути кордон, щоб цю плитку перевезти. Дуже вам щиро дякую. Христос.